я взяв по телефоні, відходіть. Тоді ви займаєтеся виконанням спеціальної задачі. Командир 25-го батальйону, чи покону коров? Бажаю здоров'я. Міняйте першу механізовану броню, поки механізовану броню, майор. Здорово, бажаю. Чай как? Так точно. Готовим. Готовимся к переезду. Такая вот рабочая обстановка. Не хочется приезжать, не говорю. Ну, выезжать не хочется. Хочется продолжать. Отсюда добрый навич. Оно видно. Оно. Это цирк. Видно зверху. Там спостережник. Воно видно окопи даже. Їхні окопи. Між нами і противником нема нікого. Коли ми заходили сюди, пам'ятаєте, як поворачували ми на ліву сторону посадки? Да. Ото там був передок. Зараз тут. І лізай. Ух ти, цей який. Вока дав. Там більше техрад. Да, щоб на нього не насипіти. Так. Да. Верно було сварки. Да, якось на карті, там вони потравка. Тут середі малая глобока, да? Середі малая глобока.